Пане Юрію, отже, вчора ми нагадували глядачам, вчора минув рівно рік відтоді, як російські війська вчинили черговий страшний злочин. Підірвали Каховську ГЕС у Херсонській області, руйнування дамби призвело до неконтрольованого скидування води та затоплення близько 80 населених пунктів. Окрім людських жертв, матеріальних збитків, знищення ГЕС мало руйнівний вплив на екосистему південного регіону, а також на сільське господарство. Які ваші підсумки року, які наслідки зараз після підриву Каховської ГЕС ми маємо? Ну, знаєте, в першу чергу це було так дуже показово по відношенню до людей з боку української влади і суспільства, і з боку окупантів. Ну, це безпосередньо після цього теракту, коли з нашого боку об'єдналися абсолютно всі, і влада, волонтери, і працювали всі єдиною командою, поліція, ДСНС, військово для того, щоб врятувати життя, і саме тому в нас... Скажімо так, ну, могло бути значно більше людей, які б постраждали, але завдяки оперативному втручанню, евакуаційним процесам, ну, цього вдалося уникнути. І навпаки, коли окупанти не те, що там не допомагали людям спочатку, а російські військові взагалі вони забороняли виходити на воду для того, щоб знімати людей з будинків, які затопило, гроші вимагали з людей, які намагалися своїх сусідів рятувати та інше. Зараз, ну, звичайно, все змінилося. В першу чергу це для наших аграріїв. Це ще попереду, коли після звільнення Лівобережної частини Херсонщини потрібно буде відновлювати там цей сектор, буде велика проблема з зрощенням, тому що, ну, зараз ця система взагалі не працює. І якщо не відновити дамбу, то і далі екологічні зміни на лівому березі вони будуть значні. Зараз є дискусія і між екологами, між аграріями, між науковцями, істориками. Насправді, взагалі, чи потрібно відновлювати цю дамбу, тому що зараз є такі тренди і в Європейських Союзів, в країнах, для того, щоб потрібно відновлювати природне русло річок і не потрібно створювати такі споруди. Але, ну, на мою особисту думку, це потрібно буде робити, тому що в нас буде зовсім інша картина, якщо ми не відбудуємо цю дамбу і в аграрному секторі, і щодо екології. Угу. Ну, і, пане Юрію, наскільки я розумію, в «Укргідроенерго» вже певний план присутній, там навіть називають терміни, що 6-7 років знадобиться для того, щоб, ну, відбудувати на цьому місці, де була зруйнована дамба. Наскільки я розумію, так, є попередній проект відбудови, він нібито вже з урахуванням сучасних технологій, які дозволять навіть швидше відновити, є в них навіть розрахунки там попередньої вартості цього проєкту, але над цим ще працюють, я знаю, тому що там є альтернативні проєкти, є альтернативні думки, і так само йдуть перемовини з іноземними компаніями щодо застосування сучасних технологій. Тобто там насправді може бути значно інше, ну, коротше, строк відновлення і ефективність цих гідроспруд, вона буде значно більше, ніж тих, які були побудовані ще за радянськими стандартами. Угу. Пане Юрію, підемо далі. Надійшла інформація, що на правобережній Херсонщині сапери розмінували понад 298 тисяч гектарів земель. Як триває це розмінування? Наскільки складні ці роботи? Скільки ще лишається? Це постійний процес. Ще там менше 50% за моїми даними зараз обстежено, перевірено земельних ділянок, тобто там ще працювати і працювати. І проблема ще в тому, що значна кількість земельних ділянок, вони зараз з обмеженим доступом, тому що все, що поруч з Дніпром, 10-20 кілометрів, це небезпечно проводити такі роботи, тому що ворог може просто обстрілювати групи вибухотехніків, які працюють. Особливо, коли вони бачать спеціальну техніку дронів, яку використовують, то, ну, це дуже небезпечно. І крім того, ці постійні обстріли, після кожного може залишатися ще боєприпаси, які не розірвалися. Насправді, російська армія використовує там часто застаріли боєприпаси, які не детонують після. Вони прильот є, але вибуху немає. І вони так само небезпечні. Якщо людина потім самостійно якісь буде дії вчиняти, от стосовно цього предмету, ну, це може бути ризики для життя, здоров'я.
В цьому плані постійно проводиться інформаційна робота з населенням, щоб вони уникали взагалі будь-яких контактів з такими предметами. Деякі з них вони налаштовані на навіть не на фізичний контакт, вибух, а є різні детонатори, різні датчики, які можуть спрацьовувати просто на вібрацію площу поруч. Тому якщо предмет виявили, негайно повідомили поліцію, бо ДСНС, бажано повідомити ще людей, які поруч, і не залишати цей предмет, дочекатися, коли прийдуть спеціалісти і будуть проводити ці роботи, а вже потім виходити. Пане Юрію, ну і не припиняються обстріли по Херсонській області, і по самому місту Херсон. Ворог завдає, продовжує завдавати ударів, і, ну, при великий жаль, але от щодня ми отримуємо повідомлення від ОВА про те, що десь пошкоджені будинки, десь травмовані люди, десь вони поранені, а подекуди і загиблі, на жаль, теж є. Скажіть, будь ласка, наскільки, скоріше, зараз понівечене місто внаслідок цих обстрілів? І якщо говорити трохи про людей, чи великі кількості їхні зараз в самому Херсоні і в області? Зараз у нас немає таких, скажімо так, суттєвих змін по кількості населення. Є люди, які погоджуються виїжджати, або виїжджають самостійно, або за допомогою евакуаційної програми. Є люди, які повертаються, приблизно в рівної пропорції. Тому зараз в Херсоні залишається там близько 30% населення в порівнянні до повномасштабного вторгнення. Ну, в різних громадах різна статистика. Є населені пункти, які поруч з Дніпром, там, в яких практично не залишилось людей. А якщо це громади, населені пункти, які подалі від Дніпра, там є 80-85% людей в порівнянні до повномасштабного вторгнення. Щодо обстрілів, то, на жаль, так, у нас кожен день ще якісь руйнування в Херсоні, в інших населених пунктах обстріли, вони тривають кожен день, кожну ніч. Цієї ночі так само обстріли по Херсону були, десь в другої ночі артилерійський обстріл був по місту. На щастя, вночі не було постраждалих. От ті 4 поранених, це ще інформація на стан на вечір була. Пане Юрію, кілька днів тому місцева влада закликала мешканців Херсона не виходити без нагальної потреби на вулиці, тому що будуть готуватися якісь провокації. Росія в чергове розганяє якесь своє ПСО. Розкажіть, будь ласка, деталі. Що це за провокації можливі? Ну, насправді ця рекомендація, вона дійсна і актуальна кожен день, там, незважаючи навіть на російський ПСО, тому що у нас десь 80%, напевно, постраждалих, поранених, загиблих, це відкритий простір. Тобто люди, які знаходились на подвір'ї, на вулиці, коли ворог розпочав ворожу активність свою. Щодо цієї ситуації, дійсно, там деяких ресурсах, на тимчасово окупованій території ворог розпочав таку інформаційну кампанію, що в Херсон приїхала велика кількість іноземних журналістів, які готуються знімати нібито наслідки російських обстрілів з великою кількістю загиблих, яку насправді повинна зробити була сила оборони України. Ну, тобто, нібито це повинна була бути провокація з боку України обстріляти власних громадян. Ну, звичайно, це все і ПСО, це фейки, але коли вони це роблять, є ризик того, що вони самі от щось подібне можуть зробити. У нас, на жаль, були випадки і неодноразово, коли і в Олешках, в Новій Каховці вони самі обстрілювали по житловій забудові, і вже там були завчасно їхні групи знімальні, їхні пропагандисти, а потім вони казали, що це ЗСУ обстріляла по лівому берегу, просто по житловій забудові. Хоча люди там бачили, звідки воно прилітає, було чутно виходи, з якого боку, там, де російські військові. Ну, тобто, таке, підготовка була так собі, але, на жаль, там були постраждалі. Пане Юрію, якщо говорити детальніше про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, розкажіть, будь ласка, якою вона є там зараз, в яких умовах живуть люди, і от що з виїздом, чи все ще актуальні маршрути? Люди там зараз наші не живуть, вони просто виживають, тому що тривалий час вже там вони під окупацією, терор не зупиняється, постійні ці фільтраційні заходи. Зараз там велика кількість населених пунктів, вони взагалі заглушили зв'язок будь-який.
Ну, є там об'єктивна причина, чому вони це роблять, але нашим силам оборони все чудово відомо про кожен там рух. Максимально зараз от вони проводять інтеграційні процеси до руського миру, продовжують їх. Зараз хвиля чергова так званого оздоровлення наших дітей, вони їх вивозять, намагаються вивозити на територію Російської Федерації максимально, для того, щоб вони там створювали нові соціальні зв'язки, наші діти і підлітки, для того, щоб потрохи вони там забувалися, як і населення Російської Федерації. Над цим вони працюють. Так потужно насправді багато ресурсів виділяють і в інформаційну в політику, в пропаганду. Вона там просто страшна. Там 24/7 просто зомбування йде про Україна погана, колективний захід поганий, а тільки Росія молодці. Там во всіх сферах. Це і інтернет, це радіо, це телебачення. Вони продовжують безкоштовно людям пропонувати встановлювати ці спутникові тарілки, ці заточені під російські канали. Ну, тобто над цим вони працюють. Щодо евакуації, можливість виїжджати є, вона залишається складною, але люди виїжджають. Небагато, насправді, там, в порівнянні, коли була можливість виїжджати навіть через Васильівку на Запоріжжя, ну, зовсім інша статистика. Якщо тоді виїжджало там кожен день там 500, 600, 700 людей тільки з Херсонщини, не рахуючи Запорізьку область, то зараз виїжджають в день, ну, там, максимум, там, 10-15 людей, за нашу інформацію. Почула вас, пане Юрію, дуже вдячні за те, що знайшли можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був на зв'язку. Дякую. Дякуємо. До зустрічі.